Доброго дня. Ми будемо беседувати. Я не знаю, наскільки у вас часу сьогодні. Скільки скажете, скільки буде? Ну так. Хочется немножко подробнее вот это все, потому что уже год, вот уже 1 числа будет год, и никаких сдвигов нет в расследовании. Я хочу вообще-то, ну, как сказать, я имею в виду, что потерпевшая сторона имеет право хоть немножко хоть заглянуть в это дело. Потому что я слышала, что у вас там, ну, были какие-то подозреваемые, сейчас их опять нет. Где они? Как? В нашей области в Испании я 4 раза приезжал в Западную. Я понимаю, но это общие фразы. Я хочу конкретику, понимаете? Потому что уже немножечко... Есть, может, пойдем? Есть, скажем так, материалы, которые можно выполнять, а есть, скажем так, секретные. Хто має право до допуску? Ну і хто ще? Це так само треба писати на прокуратуру зараз. Вони теж фактично ми Ну хорошо, а хто контролює це питання, ну, прокуратури зараз? Чи вже ніхто його не контролює? курирує повністю Да. прокуратуру. А кто именно? Кто может к нему обратиться? Він вам сказав, що так? Ну, конечно. Ну, зараз прокурор Как нам дальше действовать? Ну, уже ж год и ничего. Ну, все так. У нас особисті писи. На даний час вже кожен цей місце помиляється вулиця. Це запити, чи є нові відліпальці, тому що наш машині їх немає. Особа, яка знаходилась в машині, забрати це особа, яка була раніше не служила. Тому що це була не проблема, тому ми відліпальці на нашій базі. Ну, це ж теж на це одне надіятися, теж не вийшло. Ну, не вчора, а їздити до машини, то всі кроме тих особи, які були всі підписали, всі встановили. Ну, там, говорят, несколько не идентифицированные. Ну, там, да, там 5 Не, пальців. не идентифицированы, да. І це може бути мізинець, вказательний, спеціальний. Но одного человека, что ли? А не можна сказати, Ага. тому що всі відпечатки Ну да, индивидуально, да. Це треба, щоб всі, хто з ним відійдуть, побачили, всі, хто знаходиться, всі будуть. Хорошо, ну не знаю, цей охранник, що був там вообще, да, ноль, повний ноль. Якщо на руді. Там два. Ви ж бачите. Що далі? Що далі? Там є камера. Камера, вона... Ну, тоді не працювала, вона так? не записує, вона веде режим онлайн. Та де вони були в цей час? Вона знімає те, що на даний час знаходиться. Ну, де вони знаходяться, то Хорошо, а то такси проверили, которое было перед, подъезжало туда перед тем, как Андрей заехал? Всі машини встановлені, всі машини. Даже які просто проїжджали. Ну, а может просто не так, как надо, потому что у меня такое сведение, что вот этот, который на такси катается, это бывший, грубо говоря, милиционер. Да я смотрю, что он зацикавлен вообще расследовать. Что-то оно стоит и никуда не движется. То що з нас? Що треба робити? Зараз це надійде на оперативні підрозділи. Те, що десь можливо. Випливе десь. Да, вже рік люди питають, що, як. Нічого. Нічого, да. Хорошо, вот это судмедэкспертиза. Все сделаны эти все? Всі судові експертизи зроблені, ДНК все зроблено. Хорошо, а де ці ділися, що детектор лжи, дуже все там показував, все Да, замечательно, все, да. все, они... Кто? Ну, их проверяли на детекторы лжи, тех, которые вы говорили, словили. Где это? И есть оно в деле, нема, или уже просто исчезло? По експертизам, що по інформації, плюс всім не належно. Експертизи призначені були потім по їхнім поліграфу. Але вони відмовилися. Поліграф є добровольна. Нет, там у меня немножко другие сведения, не отмовились, а просто... Заставити не можуть. Наші, а просто что это? Наші, що проводили неофіційно поліграф. Вони просто спитали, включили, да, ні. Це вони не можуть це справити.
нас поліграф, ми узаконили взагалі. Це є право особи пройти поліграф. Ми можемо поставити бери сюди, і ми тоді задавати запитання. Ну, це якби алібі, якщо людина знає, що не воювати, то вона проходить, то лишній раз підтвердить. А воно у нас незаконно вже скільки раз говорили представники ПК і придумали так само. Воно у нас незаконно, воно є добровільно. Тобто не пропонується, вам пропонується пройти вибори. Хорошо. Какие наши дальнейшие это вот? Ну, прилаштовує Да, чекати конечно, да. 50 років, коли знайдуться якісь відбитки. Це не альтернатива. Так, хорошо. И что нам дальше делать? Що по роботі? Куди писати? Що по роботі ви розкажете? Ну, Я? так, по роботі. Загалом. То нічого. Ну что, да. Тишина, я ж кажу. Даже нічого не дзвонять, нічого не переконати. А ви що наїздили? Ви що? Я вот сейчас же был пост, я никуда не ездила. Пообещала, потом пообещала, уже должны были ехать. И в Писке, а в Писке никто ничего не это вот не робит. Поэтому я должна вот. Ну ви все-таки схильні до того, що це випадковість. і все. Розумієте, якщо б була випадковість, ні, випадковість могла б бути з тої людини, яка раніше не судима. Тобто яка судима раніше, могла б чинити кримінальне. А это? А це раніше не судимо. Дуже невідомо, що сталося тут вночі. Розумієте, реально, що сталося тут вночі. Тому що людина не судима. І виникають Ну хорошо, питання. але ви ж з досвіду все рівно це чиста робота була зроблена, чи ні? Чисто. Робота, як сказати, стояла камера. Тобто вони не знали, що там камера. А якщо знали, то вони можливо знали, що вона працює онлайн, вони записує. Ну вона працювала? Ну да, ну вона ж працює і що? стирає. Ну, Онлайн вона пише і стирає. А, так вона Вона стерла? записує навіть. Да. Ну просто коли ти дивишся в Якщо неї, ти телефон бачиш. включаєте камеру, це так дивитесь, якщо не записуєте. Виключили камеру. Фотографія, ти бачиш, ти фотографуєш. Сфотографував, а то Це нічого. треба дивитися на монітор. От як охранник, щоб не ходити по вулиці, не мерзнути, він сидить і дивиться. Тільки є камери, які пишуть, а є камери, які в онлайн режимі працюють. Показує те, що до мене все знаходиться на території. Так він же, от цей охранник, він же все бачив. Розумієте, чи був він тоді? Він каже, що я, можливо, відключався, я не пам'ятаю, я нічого не Не, пам'ятаю. ну на дурака клеит. Конечно, То тоже. виходить, наглядовий прокурор це що ви кажете, чи хто? Да, Радушинський? Запиши. Ну, я запомнила, у мене дівчинка в садику є Радушинська. А. Ну, от вони її папа Просто точно. мы немножечко уже подготовились, потому что иногда бывает такое, что мы забудем. Знаете, я? Хорошо, а слідчу групу хто очолює? Слідчу групу, як він розуміє? По Ну керівництву хто начальник відділу чи хто Ну от вас хто контролює? Да, цей самий Радушинський. А Костик вже ніякого відношення до вас немає. Костики немає тоді відповідно, що він по оперативному блоці тільки. Ну все рівно він відповідає Він за... за оперативний блок, тобто за оперативний. Експертизи всі зроблені, понятно, це ми знаємо. По експертизам нічого. По коврикам, це коврики тільки на ковриках збереглися, то що говорили, що... Ну хорошо, там и грунт, там что-то Ні, такие, там ничего. машина не чиста. У него идеально Так. чисто было. Там сталося відбити взуття на чистому колінку. Тобто, якщо хтось буде, якщо в мене в машині чисто, Ага. нічого не залишиться. А в нього залишилися такі самі. І там я дивилася от на все-таки, наверное, він не ззаді сидів оцей, а той, що впереді, цей, який убивав. Тому що на дверцях такі порез. І потім ще внизу, там, де цей бардачок. Так? Да. А що ззаду нікого не було? Один цей був? Двоє. Ні, ну це так уже якби. Тому що навіть я знаходжу місце події, тоді передні зліва і право. Ліва той, хто втікав, право той, хто догоняв. А ззаді не були відкриті? Ліва і право так. Реально, якщо було двоє, то було все це Так ліво. як це він? А, ну він просто це от не ожидав. Він же крупний, так, він же пацан такий нормальний. Як Та це ну, він? в нього перший удар в руку пішов, в нього все вже, голова, все гаряче. Будемо брати на те, що шок. Шок, да, в нього... Шок, откуда шок? Тікати. Тобто, інстинктом А куди тікати вже все, не А було соображає. світло. Було світло заправ. Там не заправ. Він неправильно побіг. Треба було бігти трошки. А там нема куди бити Да? реально. Там тільки на заправ. З лівої Ну сторони. так, заправка, там же собор. Ні, там забору. Там убігаєш нормально. З лівої сторони стоїть тренер.
есть электромережи. Ага. Там тоже никуда бігти, тому що добавка. Тут оруть. Ну, понимаєш, і все швидко, якби щось там, якийсь був розговор, то це було б... Я не знаю, скільки вони стоїть. Тобто, не Ну знаю, коли дивіться, час, да, який але все час. рівно, його вже в 12:30, він же не брав трубку. Але поки ніхто не брав. А да, може він не міг підняти Ти її. йшли, це саме, точно. Тобто ми точно не знаємо, скільки вони почали. Хорошо, а цю жінку, що чула, що він кричав, що хтось в гуртожитку. Чоловік біля Ремачу. Чоловік біля Ремачу, що там якісь були бріти, гавкали собаки і пішли в сторону гуртожитку. Фактично, у кіоску були гуртожитки. Працювали. Ну ясно Там там. тишина. Там ж тоді повністю всі, хто були номери телефону, всі подзвонили, всі працювали. А ті, що це затримували, що ви казали, що... Опять-таки ви казали, що на детекторі з Києва хтось приїжджав, ну не важливо, якісь клички в них були, ніхто нічого не знає. Я не навіть не знаю по кличкам. Ну, були там двоє осіб, які перевіряли, чи що З Криму, А да? з Крима, да, да. були. А на сьогоднішній день вони Вони невідомо. зараз відбувають покарання, їх повністю такий спектр у них вже за перевірки, що вам просто там чесно не знаю. Тобто я вам часто знаю, що вони такий спектр вложили, що він ще до того, як вони заходили з Криму, 2 місяці. Получається, на місці події, то цей чоловік чув, ну, Він, що... він сторож, виходить, там в Ремку. Фактично це рядом. Скільки йому років? Десь під 50. Ну, і такий стекливий мужик. Ну, розумієте, вони охорона, вони нікуди не вмішуються. Тож, якщо я буду дивитися, в мене собаки, я подивився, в мене все хорошо. Я розумію, але він же все одно реально бачив, що вбивали. Ні, це не цей, це з Рема. А, це з Рема? Він каже, я бачив крик. Тобто, Чув. крик і лай собак. Це навіть не свідок. крик, це- Коли чув, це не свідок, І тільки коли що бачив. воно було? Ну, думаю, що там, туди постійно приїжджають, бо я навіть на це не запомнив. Ну він же кричав, наверное, помогите, или якось. Просто каже, крик почув. Щось таке, ай, ой, що таке, і все. Ох. Такого типу нічого. Ну, що по-любому він щось бачив, щось знав. А Ну, що? це ви маєте на увазі з Рудя. А? З Рудя. Ні, я маю навіть з Андрея кажу, що не просто Його так. не його просто робили. так убили, ні. Ну, бачите, тут тільки ці декілька пальців просто можуть сказати. Це десь якщо вони випили. А по цьому охоронцю друг, то фактично він як сторож, що йому доросили там оцей п'ятачок охороняти. Ну мені сказали, що там не один був, його двоє вбивали. Ну хтось стояв рядом, що ли? Не знаю, ну його двоє вбивали. Може це Мені якийсь кажеться, вони з одним без права. С одним был справился, даже разговора быть не может. Мені кажеться, він без права з одним. Просто Хотя- тот, который сидел сзади, он его вот так вот схватил, вот так, а тот убил. Реально. Ну правильно, да. Ми ж Шею? Да, все може бути. Можливо, був перший перед або в областю, або в області, що починили Це навіть б яка була б рука. руку порізали, ну ще мало побили, скажімо так. На місці знаходилося в шиї грудна клітка. Ну, ви самі знаєте, що там більше 20 живих. Да, там, да. Там дуже багато. А ці, коли я там стояла і робила експертизу, все виходила, старший лейтенант, по-моєму, каже, боже, там же до 30 ножових ранений. Хоча я Це не запомнила. рахується, рахують теж. Рахують все рахують. Каже, хто ж так поїздівався? Каже, це взагалі. У нього пальці були чистіші. Якщо там один був, він би махав своїми руками якось. Розумієте? Ну, кажете, пальці. Ну не порізані пальці. Значить, не захищався. Значить, просто наносилися на тупі удари. Тупо наносилися удари. Хорошо, і чого він не захищався? Да нема. Не міг він не захищатися. Фізично не міг. Можливо, якийсь перший удар був, що реально казав, що він тільки бігів наносив удар. Ну, 2 рази падав. Один раз і потім другий раз, уже в кінці. Другий раз в кінці. То вже там уже добивали Він вже його. там оце де лежав, вже він не пів, не Все. пав, нічого, він лежав, так? Він вже просто лежав. Он такой скручений. Але це вже що таксист прокуратури, ну, воєнний.
Вітя Сухович, вже все, то його Ну, провірили, його алібі в теж нього. вже провірили повністю. Не, он что-то знает, он что-то знает, То есть уже он вичисляли что-то знает. повністю, як маршрут його вичисляли повністю, засікали по времени. Оце тільки єдине в ньому може бути якась десь. У него он что-то знает, но он не скажет. Он что-то знает. Ну, как его раскрутить, не знаю, но он что-то знает. Реально начал такое зацепить, И тоже не могу. Да, це треба говорить, то, що є. ставити. Но його вичисляли. Ну я ще поїду, от зараз вже пройде цей этот, вот 1 мая, я ще поїду. Ну, то, що ми вам говорили, тоді, що ви тоді, якщо вам буде щось конкретне, Да. то поговоримо. Да. Але якщо ці журналісти чи там збитви сенси там захочуть з вами поговорити, то тобто, ну те, що можна Я буде. говорю, чесно кажучи, Понятно. не буде, тому що, Понятно. повірте. Ясно. Особої надежди нету. Я тільки роздивився, скажімо, битву соцсеті, що в наші справи кидали, там, перекручують просто факт. Тобто, що їх справи там просто перекручують і все. І не звертаються на ці деякі нюанси. Там вони не якісь великі спеціалісти, що вивчають реальні справи, дивляться, а там ці всі нюанси, все це. Тобто вони роблять свою Слово, картину, свою сторону, свою кіно картину, да, знімають. вони знімають режисерську постановку. Але, в принципі, що можуть сказати, там, то вони говорять по суті. І хто все ж таки роздивився, вони багато чого не говорять, тому якщо навіть не говорять, то не хочуть цього говорити. Тобто вони роблять фрістайл. Всі їхати, це треба їхати не на телевізії, а Ну просто не на то, приватний не канал. Да. Тому що там все поставлено режисерськи, то есть не сказать да и не сказать нет. Ну это так бизнесу надо, чтобы к этому Вот к закопали. этому, да, вот. Ты же видишь, вот и Максим, надо Максиму тоже будет перезвонить. По-моему, у него машина заезживая, ну, значит, это не он. Ясно. Ну, хорошо. А так воно на контролі, все, да. На контролі, воно в міністерстві на контролі, щомісячно направляється інформація, що зроблено. І ось прокуратури, соответственно, на контролі. Ось перед відпусткою йшов, то 14 числа було слуховування при начальнику. Новому. Новому. Тобто визначили певний спектр, ми опять же поновлюємо все. Те ж саме в подальшому проводимо ці перевірки. Ну, фактично, у нас реально даний час показати це поки. Ну, реально говорити, що є. Показує, що зацепити. Прийдуть перевірки, ті, що виставляються. За насильництво злочину, ці райони, звісно, працюють на виявлення телефонів, Там було взято до 2000 телефонів, щоб перевірити по цьому районі. Тобто кожен телефон був перевірений, кожен власник телефону був перевірений, де він знаходиться, з ким він знаходиться. Щоб район там виключений не було. Всі телефони. Как так? Никакой зацепки нет. Даже не мотива, я И вот, если бы был мотив, было бы уже... Так. Реально вийшло. за слово. Да, Так не- же За что? слово, Так за же гроші, что? за гроші теж. Да не взяли. За гроші, якщо фактом махнув би разом до кіт забрав би пішов. Да. А тут добивали. Питання в тому, що добивають тільки тоді, коли знають, що можна сказати, хто. Свідок, да. Який знає тебе, який може тебе. А от тепер питання хто? Хто це що? Реально. Хто це за що? Які, можливо, у вас десь були десь раніше, можливо, 2-3 роки, 4 роки назад, 5 років назад, можливо, згадайте, можливо, якісь були суперечки, можливо, якісь денежні конфлікти, можливо, ще якось непорозуміння. Тобто реально, не те, що там долю показали, до другого пішли. Ну ми навіть от якось перед цим хтось йому позвонив, типа, там, де він стояв, на Замковій. І, типа, мов, якийсь крутий мужик, телефон якби загубив, і типа в машині в нього він п'яний був, каже, я последний, типа, это ты у меня. Забрал телефон, если ты мне не дашь телефон, я тебя убью. Він так я ему сказал. Ну, за телефона убивать это тоже. Да если что он бы... В нього не було його, він забув його там в клубі, і його забрали хтось, зовсім інший. В нього не було той телефон. Если бы это он бы Він отдал. навіть приносив мені якісь перчатки, там забув, каже, забери їх, може хтось цей. То він їх забирав, чи навіть телефони він дзвонив, і потім каже, дай поповнити мені 20 гривень на телефон, забирайте свій телефон. Він все віддавав, не чужі кричать взагалі нічого. Не-не-не, он такой... Шапку якусь він приніс, я теж кажу, забери її. Ну кажу, я її місяць воду, ніхто її не забере. Хорошо, ми скидаємо поліцію. Подайте, можливо, щось було, можливо, щось дали значення, можливо, щось не говорили вам, коли що щось десь в нього було. Ну в цьому Хмельницьку
що він був на учобі, якийсь такий недовольний весь. Ну 3 місяці це було ще десь 2 роки назад. Ну я теж не знаю, що там було. Я ж кажу. На роботі, от я ж кажу, він всіх донімав, що він порядок любив. Зато сейчас там беспорядок. Ну, понятно. Я ж кажу, ну. Він їхав, я говорю, що ти їдеш? Я поеду, завтра выходной, надо на празднике заработать деньги. И поехал. Все. Не то, что там ему надо было, меня ждут, или я не поеду, блин, боявся чогось. Хоча це не його день був. Він взагалі навіть не міг подумати, що. Кажу, він їхав на це таксування, як на праздник. Він на роботу не так ішов, як оце їздить. Ночі йому нравилось. А що він бачив, що він знав? Ну, потому что мы все згадаємо, що вдома знайдемо можливість, Та я вже що хочу, всі кармани і що хочу, вже все обшукали. В телефоні, що в телефоні видивилися. Ну, не знаю. Просто... Ой. Просто я ж кажу, просто так мені так всі його було. Не-не-не, просто так не бывает. Такі діла. Все хорошо, Да. как обычно, расстроилась. Ясно. Я же не буду обнадеживать, что у нас все хорошо. Что Да, абсолютно. говорю, то, что есть, фактично, то, что мы... Ну как мне вот эта вот самая первая женщина, которая вот вас немножко тоже консультирует, экстрасенс, и как там за железной дорогой, там есть такая баба. Она мне сказала, так не найдут, а найдут, как сказать, случайно. Ну правильно. Тоже будет какое-то вот такое представление, и тоже найдут случайно. Ну що, розумієте, то есть, навіть підвищує безпеці, що стоять на контролі. Тобто кожен 3 місяці поновлюють запити на це. А ви дивилися там в этом в Вінниці, те, що я дзвонила вам? От правили запит, тобто ми не можемо фактично висунути проблемні запити, Ага. вони нам офіційно дають відповідь. Потому что там тоже 17 чи 18 живоохранение, похоже щось. Сума було таке саме, чи не І що, не знайшли його? Ні, Ну. там люди сидять, ну, під нашими не підходять. Тому що спитну, що вони вкладені, всі є перед. Ясно. І сам нюанси там теж зовсім. Ну хорошо. Ну хорошо. Я так не лечу, тут вас. Так, а эти коврики, когда Никогда. Коврики. Пока весь дело не закроешь. Якщо не запитували, питав, що там з цими ковриками не знаю. Поки не буде. Ну, вони не будуть. Не, ну це таке діло, я не в тому діло, що дінуться, не дінуться, просто що. Знаєте, як в машину заходять і... Да. Ці вийшли якісь коврики дешеві, чи лінолеум по столі, да, тому що зараз обшивка буде затягувати. Да. Так, ну хорошо. Що тоді робити, я не знаю. А то так візитниця, так вона і ніде не знайшлася, ніде не вислала. А она, ты так и не нашла там номера? Ну, Нет, у нас была коробочки это такая, нету. Коробочки нету, а он никуда не выбросил, наверное, он все-таки Ну, где-то... я вот, может, выбрать. А, ты можешь, потому что она такая под номером. Ну, ее забрали по-любому. А ее забрали, она кожаная, хорошая Я ж не такая, думаю, що добротная. хто-то приїхав, потім приїхав мені її забрати. Кому вона треба, там нічого не було. Да. Тобто це її забрали. Чи він сам її віддавав, чи вони його забирали. Скажите, а где цепочка лежала? На ньому ж цепочка, ж показував. А чому На така ньому? чиста, її вимили, так? Да? Її ж в морзі як знімали, то її вимили. А вона на ньому була? Так, вона не. Ну, тому що ви мені тоді, пам'ятаєте, дзвонили. Да, я сказав, мені що сказали, я що- за кермом, будь ласка, прийміть пізніше. Ви мені не дали тоді покою. Я вам кажу, що цепочка була на ній. Я поняла. Бо хтось, ну, Я потім казав, довернув. Ты мне сказал, что она Неправда, была... ні. Я потім думав, може, я дурак чи що. Я потім розвернувся, приїхав на роботу. На ньому. Ага, все ясно. Саме головне, що нічого не взяли. Ну, він навіть такий, що йому могли сказати, виходь, типу, віддавай машину, він би боровся до останнього. Ні, присядьте, що А це просто неожиданность. Щось, там два, там не один був. Там другий ще був другий. Там ще другий. Оцей, що сидів рядышком. А пістолет не віддали? пістолет. Він не віддасте?
Не, обязаны отдать. Что? Не, хозяину надо быть. Хозяину надо Что не отдать? факт, что это хозяин. Сказав, щоб хазяїн прийшов заяву написати. А, я ему Він казав, звонила, да, він. Володин? Нет, А не кто? Володя. Не Володин? Нет, это кто там Рома. Він Ну, не документи прийшов. тільки не документи, що є. А він же ж, це ж не цей, це пневматик или ще пневматик? Яка різниця? Повинні бути якісь. Документи повинні бути, він знає, треба потрібно кому віддавати. Ясно, ну хорошо. Добре, бо вже Соня замучена. Да, Там в уже, нашій школі. вже. Що це ви хворієте всю дорогу? А жінка що, в лікарні? Чого? Так, вчора забрали. Ну, вагітна, а потім А. була, здала аналізи. І почки мені потягнули, що Це на якому місці? на третій. О, це нормально. Це... Лікарню все положили. Соня де вона рожала? Ну, І друге буде на багато? не знаю, не друге побачив. Ну, якщо що, от є. Центр матері дитини це Ось є акушер, так що вперед, пісня. Понятно. Все хорошо. Ще не видно, хто хлопчик, дівчинка? Ну що, на 21? А чого так? що в мене такий дурдом. Третий все-таки 10-12 недель. А, ну да. Так, знаешь, поэтому еще не видно еще. Це ви таскаєте на роботу сюди? Ні, я відпустку взяв. Тож я пішов в відпустку, я тільки що в То вже лікарні хоч були. в школу не ведіть її. Не знаю, це будемо дивитися. Вона так боліє. То... Короче, все понятно. Вона Да. її за цих Что голландців. ничего не понятно. Да, все понятно, что ничего не понятно. Ну, значит, теперь вот сейчас уже освобожусь, уже по проводи пройдуть і буду їздити. А що, треба щось треба десь Тобто щось. фактично обставини не знаєте. Тоді вже будете говорити з ним. Вже ніхто не розказує, що ви знаєте. Нет, конечно. Ні, це понятно, блін, це просто їм гроші і розказують. Хай вони вам розказують, а ви вже уточняєте деякі. Угу. А тоді вже де ви побачите, що більш правдоподобніше, тоді вже на того будете їжджати, що брехати. Це буде саме найкраще. Ну, мені два сказали, що двоє там було. Один такий, ну це типа наполовину осетинець, а другий повненький. Такий толстий, коротше. Все, пошли. Ну хорошо, все, до свидания. Ну, ну, ви Да. Як десь щось, опять будемо. вибачайте, що вас потурбували. Нічого страшного. Все, до побачення.